Микола із позивним ГОД став на захист країни в перший день Великої війни. Півроку воював на Донецькому напрямку, потім на Запорізькому. Там і отримав міновибухову травму руки від ворожого пострілу гранатомета. Два з половиною місяці назад я отримав травму. Мінно-вибухова травма, розрив боєприпасу ВОГ. Сюди прийшов, я не міг правою рукою взагалі нічого робити. Зараз я практично повноцінний. Маленькі люди роблять велику справу. Нині ГОД проходить реабілітацію в міському центрі. Заняття з реабілітологом відвідує тричі на день. На початку курсу перед фахівцями поставив завдання. Він має відновити рухомість травмованої руки і вміти хоча б перезаряджати магазин. Прохання пацієнта медиків дещо здивувало, але зрозуміли, є вагомі причини. Після реабілітації він хоче повернутися на фронт. Зараз розповідаючи про нього, згадуючи, аж мурашки йдуть, що ми допомагали йому в зняття болі, які у нього виникали і в спині, і в боку, для відновлення верхньої кінцівки, для того, щоб він мог спочатку виконувати, допомагати собі. Ерготерапія – унікальна методика для реабілітації військових з порушенням рухомості верхніх кінцівок, вважають фахівці. Завдяки їй, зокрема, і ГОД відновився. Але чималий вклад у повернення військових до повноцінного життя роблять лікарі. Намагаються врахувати всі прохання пацієнтів. Це їх дуже мотивує, що вони не просто там прищіпки якісь закидають або гвоздики кудись там забивають, а саме він бачить той інструмент, який йому може допомогти. В цьому відрізняється ерготерапія, що вона не якась там примарна, вона конкретна тут і зараз в тому занятті, яке потрібно кожному пацієнту, кожному нашому клієнту, кожному військовому. Ерготерапію проходять не лише військові, а й цивільні. Пацієнти розробляють м'язи та розвивають моторику. Кінцева мета такого лікування – відновлення та повернення до повноцінного життя. Регіна працює ерготерапевткою більше 3 років. Говорить, сьогодні попит на лікування за цією методикою чималий. В день це буває 8 пацієнтів і більше. Ось з моменту там 24 лютого. Тому це може бути як і цивільні, так і військові. Це, напевно, головне, що треба, це мотивований пацієнт. Все інше терапевт може дати. Пацієнт має 3 заняття на день, по годині йде заняття кожного дня. Ми працюємо, перше там заняття ми робимо, що я працюю пасивно з рукою, це над зменшенням набряку і робота з самим руцем, щоб він був м'який і не заважав людині в майбутньому. Друге заняття – це над силу зап'язку і на дрібну моторику. І третє заняття – це вже ми тренуємо різні предмети, беремо різними пальцями. Золотих стандартів щодо кількості курсів для відновлення не існує, розповідають лікарі, все залежить від конкретних травм. Наш герой ГОД сподівався повернутися на фронт вже на 3-й день від початку реабілітації, але трохи затримався. Військовий каже, зараз розуміє, що перезаряджати магазини побратимів точно зможе, тож мотивація повернутися на фронт стала ще більшою. Що може мотивувати? Прекрасне обличчя людей, задоволення населення, щасливе дитинство для наших дітей, для наших онуків. Головне – вільне дитинство, вільне життя. З Дніпра Олена Меделюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.